Доброго дня, шановні колеги. Рада вас вітати на конференції. Сьогодні чудовий осінній день, сонечко. Сьогодні ми святкуємо День миру. Мене звуть Вікторія Турчина. Я кандидат мистецтвознавства, доцент кафедри виховання і розвитку особистості. І темою моєї доповіді є мистецькі практики в сучасному освітньому середовищі. Сьогодні Організація Об'єднаних Націй закликає всі країни припинити військові дії на території України, але війна триває. Теж сьогодні ми розуміємо, що ми маємо цінності, і найбільша цінність – це людське життя, а тому ми усвідомлюємо теж цінність миру. Сьогодні ми усвідомлюємо, що таке цінність спокою, що таке цінність дружби, що таке цінність взаємин, порозуміння. Я вважаю, що такі конференції, таке спілкування є дуже важливим. Сьогодні, на жаль, в Україні триває війна. Сьогодні ми стикаємося з тероризмом. Наприклад, вночі були вибухи від ракет. Наші домівки часто бувають без світла, без води. І це теж, я вважаю, жахлива ситуація. Але батьки, освітяни, громади об'єднуються. І ми дійсно говоримо про соціальну інклюзію, ми говоримо про взаємодопомогу. І дуже важливо, коли ми підтримуємо один одного, дуже важливо, що Європа підтримує Україну. І на сьогодні ідеї і соціальної інклюзії, і безбар'єрного освітнього простору, на мою думку, є актуальними. Сьогодні ми говоримо, що світ глобальний і дійсно все людство має зберегтися як вид. Ми маємо цілі глобального і сталого розвитку. Серед них є важлива мета і екологія, і освіта, і здоров'я, і рівність, і подолання бідності. І все це актуально для всього людства. Сфера освіта є однією з таких цілей, і на сьогодні в нашій вітчизняній освіті прийняті документи важливі, наприклад, національна стратегія зі створення безбар'єрного простору. І ми говоримо, що дійсно кожна людина має право на освіту, дійсно кожна дитина має рости, мають плекати, вирощувати. І, звичайно, це стосується дітей з особливими потребами. І так само це стосується, наприклад, обдарованих учнів, коли ми говоримо про 4-й рівень інклюзії. Отже, ці ідеї, на мою думку, є актуальними. Так само ми живемо в поліетнічному, полікультурному суспільстві. І для нас важливими є ідеї культурного різноманіття, для нас важливими є ідеї недискримінації, для нас важливими є ідеї діалогу. От якраз такі конференції міжнародні, вони сприяють розбудові миру, діалогу і оптимізують наші культурні ресурси. І, наприклад, те, що ми маємо здобутки культурні, цінності, які актуальні для всього людства, підтверджує спадщина України ЮНЕСКО. Ну, наприклад, я думаю, що вам подобається український борщ
Сьогодні ми наголошуємо на ідеях також соціальної інклюзії, бо ми дійсно живемо в певних умовах, в певних містах або селищах. Да, в нас є громади, і дійсно центрами освіти є школи. На жаль, сьогодні в умовах війни дуже багато пошкоджено шкіл, знищено шкіл, але тим не менше ми допомагаємо один одному, ми продовжуємо працювати як освітяни. І знову ж таки для нас важливими є ідеї і про безпеку шкіл, і про цінність людського життя, про ідеї дитиноцентризму, коли дитина в центрі уваги науковців, в центрі уваги батьків, вчителів. На сьогодні актуальні ідеї інклюзії. Ми знаємо, що раніше були ідеї сегрегації, виокремлювали людей з особливості. Далі актуальними були ідеї інтеграції, але знову ж таки сьогодні ми відчуваємо це різноманіття, оце включення, і ми розуміємо, що кожна людина є цінною, і кожна людина може сприяти розвитку суспільства. Коли говоримо про соціальну інклюзію, то важливими є ідеї подолання нерівності, тому що, наприклад, не всі учні мають право на доступ до освіти. Освіта так само в нас зараз здійснюється в дистанційному і змішаному форматі. Хотілося б все-таки живого спілкування. Теж ми говоримо про нашу ідентичність, яка пов'язана з психологією, з нашими емоціями, пов'язана з прийняттям світу. І Україна інтегрується до європейської спільноти. Вона також пов'язана з тим, що ми маємо позбавлятися конфліктів різних ідей злочинності, тероризму. А для нас важливими є ідеї розвитку талантів, для нас важливими є ідеї зробити кожну дитину щасливою, зробити кожну дитину успішною, і якраз мистецтво, освіта, виховання спрямоване саме на це. Коли говоримо про соціальну інклюзію, для нас важливими є ідеї фізичної безбар'єрності, і ми говоримо, наприклад, про ідею універсального дизайну, що треба враховувати особливості людини або дитини. Теж сьогодні, на жаль, в Україні багато людей без місця проживання, знищено багато житла мирних мешканців. І так само ми говоримо про тимчасово переміщених осіб. І я так само виїжджала з Харкова, коли були дуже великі обстріли, коли танки стріляли, і РСЗО, і ракети, то я була змушена переїхати в область, і я теж відчула, що таке жити без власного життя, коли ти нічого з собою не схопив, і це дійсно жахливо. Так само фізична безбар'єрність пов'язана з врахуванням особливостей людини. Наприклад, якщо у людини слабозорість або дитина має проблеми з зором, то відповідно потрібні навчальні матеріали зі шрифтом Брайля або з великим шрифтом. І це так само пов'язано з забезпеченням потреб людини. Ми живемо в цифровому суспільстві і дійсно використовуємо можливості цифрового суспільства. Ми спілкуємося в соціальних мережах, ми опановуємо нові програми. Для нас важливими є наявність інтернету і так само, наприклад, формування цифрових компетентностей. Тобто ці ідеї теж цифрової безбар'єрності є актуальними. Суспільна і громадянська безбар'єрність. Так само важливо, щоб люди об'єднувались в громади, і дійсно громада дозволяє вирішувати багато проблем,
і політичного життя, і культурного життя. Знову ж таки, громада дбає, да, про всіх членів, і це сприяє і соціальному розвитку, це сприяє інклюзії, взаємодії. Ну і теж сьогодні ми говоримо, наприклад, про інтеграцію внутрішньо переміщених учнів до інших регіонів, да, до теж доступ їх до освіти, захоплення мистецтвом, і ці ідеї є важливими. Освітня безбар'єрність так само пов'язана з ідеями навчання впродовж всього життя, з ідеями неформальної освіти. Да, кожна людина, дитина може себе відчути щасливою, і завдання освіти, да, якраз надати знання, якраз ідея пізнання себе і світу. Ми святкуємо 300-річчя Григорія Савича Сковороди, і я думаю, що його ідеї якраз пов'язані теж із безбар'єрністю, і з розвитком особистості. Ну і теж, знову ж таки, ми говоримо і про естетизацію життя, і про ідею універсального дизайну, про ідею соціальної інклюзії, ідею недискримінації і, наприклад, взаємодія учасників на конференціях, на форумах, да, або участь в різних мистецьких практиках якраз сприяють цій безбар'єрності, і культурній, і освітній. Я працюю в Харківській академії неперервної освіти, і в нас, на жаль, зруйновано один наш заклад, де відбувалися курси, але залишається ще наше приміщення на Пушкінській, і ми продовжуємо працювати. Працюємо теж в різних форматах сьогодні, в форматі дистанційної освіти, в форматі змішаної освіти. У нас є ректор Любов Денисівна Покроєва, вона професор і кандидат педагогічних наук, і вона теж дбає про розвиток освіти на теренах Харкової області. Знову ж таки, ви знаєте, що звільнили нашу область, і це дуже важливо. Я співпрацюю з колегами і колежанками. У нас кафедра виховання і розвитку особистості. Ви можете зайти на наш сайт, подивитися, що всі викладачі дуже творчі. Ми намагаємося, скажімо так, неформально підходити до курсів. Да? Ми намагаємось вкладати всю душу, і дійсно для нас важливими є ідеї соціальної інклюзії, і ми їх пов'язуємо з нашими предметами. У нас 4 предметники різних предметів навчаються на курсах підвищення кваліфікації. Я курую курси мистецького спрямування, а також читаю на курсах різних вчителів предметників. Коли ми говоримо про сьогодення, знову ж таки, ми звертаємо увагу на розвиток творчості, на ідеї креативності, емоційного інтелекту, на формування наскрізних вмінь і навичок особистості, на формування компетентностей. І тому звертаємо увагу на можливості різних видів мистецтва. І ми знаємо, що один вид мистецтва підсилює інший. Так само знаємо, що Україну підтримує Європа, і прикладом є і флешмоби, і різні концерти, і багато заходів проти війни і на підтримку України. Коли ми говоримо про сьогодення, говоримо про мистецькі практики, їх називають public art, знову ж таки, говоримо про сучасне суспільство, сучасну культуру. Сьогодні ми бачимо, що є багато питань, багато проблем, і існує дуже багато цікавих практик, флешмоби, хепенінги, колажі, різні інсталяції, різні соціально орієнтовані практики, да, і от ви бачите теж такий певний колаж, родина, а потім людина, яка загинула в Харківській області, і це реалії життя. Знову ж таки,
це все висвітлює, що відбувається на теренах України. Хотіла звернути вашу увагу на ідею Невона Квона, який класифікує мистецькі практики, паблік арт, і наголошує, що сьогодні актуальне мистецтво в громадських просторах. І дійсно ми бачимо і рекламу, ми бачимо і багато інформації в громадських просторах. Є твори мистецтва як публічні простори. І для нас дуже важливо мистецтво в громадських інтересах, да, бо ми викликаємо національну ідентичність, ми говоримо, що ми формуємо патріотів України, і для нас це дуже важливо. Ну і таким, скажімо, важливим чинником є для нас музичне мистецтво. Сьогодні лунають нові пісні, які дозволяють об'єднуватися українцям і на телеканалах, і в мережі інтернету. Теж використовуємо різні меседжери і ділимося інформацією про цікаві проєкти і, наприклад, музичні досягнення. Тобто бачимо, що мистецтво, воно дійсно має дуже багато особливостей, і для нас це важливо використовувати в сфері освіти. Коли ми говоримо про мистецькі практики, то, звичайно, вони спрямовані на взаємодію з суспільством. І хочу наголосити, що такі проекти, як інклюзивні практики, вони дійсно сприяють порозумінню, вони дійсно захоплюють, надихають, да, і ці неперевершені емоції, вони дозволяють нам жити, рухатись далі і співпрацювати. Ну, прикладом теж є віртуальні хори, віртуальні ансамблі. На жаль, і ковід і війна, вони обумовлюють, що сьогодні дуже багато такого віртуального простору і віртуального спілкування. Хотіла теж звернути увагу, що мистецькі практики ми пов'язуємо з проєктною діяльністю. І теж перед вами проєкт фото такий і відчуття, да, Світлани Дубіниної, вона директорка Липецької школи. Майже півроку ця школа і ця громада була окупованою, але і вчителі, і батьки, і громада, да, знову ж таки, вони планують відбудувати, вони дбають про своє селище і про свою школу. Цікавими є ідеї науковців вітчизняних. Ми говоримо і про соціальну пам'ять, ми говоримо знову ж таки про цінності, і все це теж дозволяє нам зберегти і відтворити мистецтво. Коли ми говоримо про мистецькі практики, то звертаємо увагу на ідеї арт-педагогіки. Наприклад, ми для наших вчителів робимо такі мотиваційні ролики, у нас є YouTube-канали, і, знову ж таки, на жаль, ми показуємо зруйновані наші школи, ми теж наголошуємо, що буде не тільки війна, а буде обов'язкова відбудова, і ми надихаємо, ми намагаємося співпрацювати з нашими вчителями, вихователями. Коли говоримо про мистецтво, знову ж таки, звертаємо увагу на естетичні категорії, звертаємо увагу на такі фундаментальні категорії філософські, да, як краса, гармонія, ритм. І це дійсно теж дозволяє пережити жахи, це дійсно дозволяє знаходити в собі сили, спілкуватися, співпрацювати. От ми пропонуємо різні творчі завдання нашим і вчителям, і учням. Наприклад, використовуємо метод асоціації, да, і ви теж можете поміркувати на ваші асоціації до слова культура мистецтва.
В даному випадку представлені деякі шедеври. Знову ж таки, використовуємо віртуальні можливості, а за можливості будуть вже практики в реальному житті. Коли говоримо про арт-практики, враховуємо особливості видів мистецтва, знаємо, що існують і часові, і просторові, і синтетичні. Сьогодні дуже багато синтезу. Знову ж таки, всі ці ідеї для нас є важливими, і ми можемо, наприклад, подивитися, як жанр портрету існує в різних видах мистецтва. На це звертають увагу, наприклад, в наших сучасних підручниках автори. І ми так само цими ідеями ділимося з нашими вчителями і вихователями. Для нас важливими є ідеї архітектурного простору. Для нас важливими є ідеї, знову ж таки, те, що існують різні види архітектури. І ми пропонуємо не тільки подивитися на світові перлини, а, наприклад, здійснити віртуальну екскурсію. В даному випадку я пропонувала вчителям здійснити екскурсію парком Шевченка, завітати на площу, але, знову ж таки, на жаль, ми побачимо руйнування, ми побачимо жахи, які створені війною. Теж звертаємо увагу на такий вид мистецтва, як живопис, і коли говоримо про арт-практику, коли говоримо про можливості мистецтва, ми наголошуємо і на терапії, і дійсно долучення, наприклад, до живопису, дозволяє людині зануритись в підсвідомість, дозволяє побачити теж багатоманіття світу і наголошуємо на тому, що теж відчути себе творцем, відчути себе майстром – це дуже важливо. Теж ми живемо в побутовій культурі, для нас важливими є ідеї декоративного прикладного мистецтва, і ми вивчаємо з вчителями, ми вивчаємо з учнями, вихованцями здобутки вітчизняного декоративного прикладного мистецтва, здобутки світового мистецтва, і так само пов'язуємо з сьогоденням. Наприклад, як можна прикрасити свій побут, або як одягатися на свято, знову ж таки, для дітей з особливими потребами. Це дуже важливо, щоб відчувати свято, щоб вміти себе репрезентувати, і ці ідеї для нас є важливими. Скульптура, ще один вид мистецтва, і дійсно теж дозволяє пізнати себе, можемо пов'язати з іншими видами мистецтва, наприклад, звертаючи увагу на здобутки античної культури, ми можемо пов'язати це з сучасним музичним мистецтвом. Знову ж таки, це теж пов'язано з розвитком театру, це пов'язано з синтезом мистецтва. І так само різні практики дозволяють зробити життя багатіше. Графіка теж мистецтво, яке дозволяє креативити, бути творчими. Знову ж таки, сучасні митці, вони теж демонструють, що існує сучасна графіка. Наприклад, ви бачите композицію «Мертве золото», тут представлені діалоги окупантів, і ми знаємо, що на нещастя своє щастя не збудуєш. Я вже підкреслювала значущість музичного мистецтва. Дійсно, українці дуже полюбляють співати, дійсно, це наша душа. Ми себе не уявляємо без музичного мистецтва і пісенності. Для дітей, для людей з особливостями і теж для переміщених осіб, для людей, які втратили близьких або ще якісь жахи пережили. Музичне мистецтво володіє дуже важливою силою,
І ми наголошуємо, наприклад, на зміні на клітинному рівні, і саме тому ми маємо долучати і слухати, і виконувати, да, і знову ж таки мистецтво, воно пов'язано з душею. Тобто, якщо ми хочемо бути духовними, звичайно, ми звертаємося до мистецтва, наприклад, музичного. Знаємо, що музичне мистецтво інтегрується з танцювальним мистецтвом. Сьогодні існують різні інноваційні форми мистецтва, наприклад, флешмоби, да, теж ми говоримо про, наприклад, те, що сьогодні актуальний фітнес, або різні сучасні танцювальні практики. І дійсно це дозволяє дітей з особливими потребами і учнів, вихованців зробити щасливими, передавати емоції. Да? Це теж дуже важливо. Ще один вид мистецтва – література. Він інтегрується, і ми говоримо, наприклад, про казкотерапію, ми говоримо про міфологію, які дозволяють пізнати світ, пізнати себе. Але, знову ж таки, маємо приклади руйнування і музеїв, і намагання знищити нашу культуру. Приклад, да, зруйнованого музею Григорія Сковороди. Дійсно, це варварство і це жах. Підкреслюємо, що існують синтетичні види мистецтва, і таким прикладом є театральне мистецтво. Маємо давні здобутки, наприклад, знову ж таки, традиції вертепу, традиції мандрівних музикантів. І сьогодні театральне мистецтво дозволяє так само дитині інтегруватися до суспільства. Діти з особливими потребами можуть стати учасниками цікавих і вистав, або брати в майбутньому професію. І так само це дуже важливо залучати до театралізації. Знову ж таки, сьогодні ми говоримо про виховання драматичне, да, що необхідно, щоб кожна людина відчула, що таке життя людини з гандікепом, щоб людина відчула, що є люди, які мають проблеми, потреби, і якраз драматичне виховання дозволяє це зробити. Так само ми намагаємося звернути увагу на здобутки регіональної культури, да, наприклад, пропонуємо вчителям, учням здійснювати сьогодні віртуальні екскурсії до Харківського театру опери і балету, дізнатися про історію. Теж цікаво, що в Харківському театрі залучали і дитячу хореографічну школу, і Харківське училище до постановок. Знову ж таки, артисти театру знані в багатьох країнах, і дійсно і культура, і мистецтво, вони розвиваються. Коли ми говоримо про арт-практики і про навчання мистецтву, то звертаємо увагу на інтеграцію, про те, що ми використовуємо можливості різних видів мистецтва. Да? Сьогодні актуальні, наприклад, ідеї медіаграмотності, ми використовуємо можливості відео, мультиплікації, інших видів мистецтва. Теж для нас важливими є ідеї творчості, креативності, коли дитина може реалізуватися, коли дитина знову ж таки прагне об'єднатися в команду, коли дитина намагається презентувати власні досягнення, теж ідеї творчості, ідея зробити, да, щось власне і перевершити майстра, наприклад, свого вчителя. Тобто всі ці ідеї є важливими. Так само звертаємо увагу на сучасні види мистецтва, наприклад, фотографії. Теж ми знаємо, що
Фотографія – вид образотворчого мистецтва. І сьогодні це один з улюблених видів, да, говоримо про селфі, говоримо, знову ж таки, що фотографія дозволяє нам фіксувати щасливі миті життя, і це для нас дуже важливо. Кіномистецтво так само один з популярних видів мистецтва. Наприклад, в Україні триває телемарафон «Єдині новини», да, і ми дізнаємося вже півроку про події в Україні, або так само пропонуємо нашим учням, вихованцям переглянути кліпи, переглянути кінострічки і різні мультфільми. Сьогодні теж багато школярів створюють, наприклад, мультфільми, і сучасні програми, сучасні технічні засоби дозволяють такі нові види творчості і дозволяють теж відчувати себе щасливими, дозволяють створювати ситуацію успіху. Коли ми говоримо про сучасні практики, про використання різних видів мистецтва, то звертаємо увагу на терапевтичний ефект, да, хочемо чи не хочемо, але мистецтво воно буде впливати на людину і якраз буде здійснювати цей терапевтичний ефект. Знову ж таки, якщо почитати вічні книги, наприклад, Біблію, ми знаємо, що грали на музичному струнному інструменті і таким чином лікували. Або теж ми говоримо про релаксацію, ми говоримо про те, що мистецтво розслабляє або дозволяє ввести людину в стан потоку, і це теж дуже важливо, да? Бо дійсно відбуваються зміни душі, відбувається очищення і дуже багато цікавих ефектів. Так само наголошуємо, що ми можемо пропонувати і дітям з особливими потребами, і нашим вчителям, бо ми починаємо завжди з себе, різні види творчості. І сьогодні теж кожного свої можливості, і кожен вчитель, да, краще знає, що можна запропонувати власним учням і вихованцям. Отже, пропонуємо або намалювати, або заспівати, зробити вироби з глини, або з природних матеріалів. Тобто важливо, щоб дитина отримала задоволення, щоб дитина відчула себе успішною, і дійсно тоді буде співпраця і комунікація. Звертаємо увагу на особистісні навички педагога. Сьогодні важливими є навички емоційного інтелекту. Ми маємо все одно оптимістично дивитися на речі, вміти переключатися. Да? Ми маємо проявляти емпатію, розуміти наших учнів. Так само важливими є соціальні навички педагога. І дійсно росте те, що ми поливаємо, да? Якщо ми говоримо про надію, про відбудову, то дійсно ми вже готуємось до цих навичок, до майбутнього. Так само важливий емоційний розвиток дитини. Ми маємо дбати, щоб наші учні-вихованці мали повноцінний сон, щоб вони позбавлялися негативних емоцій. Ми говоримо про мотивацію, про забезпечення потреб. Да? Поки ми не забезпечимо нижчі потреби, ми не можемо говорити про високі потреби. Ну і на сьогодні, знову ж таки, в умовах війни, в умовах глобальних проблем і катаклізмів, ми наголошуємо, що для наших учнів-вихованців і для дітей з особливостями важливою є фізична активність, рух – це життя. Теж для нас важливим є дихання, бо саме воно дозволяє заспокоїтись, гармонізуватись. Важливо співати, да? Знову ж таки, ми дбаємо про душу, а знаємо, що музика і спів, вони якраз гармонізують. Важливими є ідеї афірмації,
наприклад, знову ж таки, ми налаштовуємо учнів, да, говоримо, що ми любимо їх, так само, як і наших вчителів. Я завжди кажу, що мені дуже подобається співпрацювати з креативними, з неперевершеними, з творчими людьми. Важливо мріяти, бо досить, хоча важкі дні, важка доба, да, ми все це подолаємо і переживемо. Так само наголошуємо, що необхідно, щоб були веселощі, і учні, вихованці, вони мають відчувати, що життя триває, що життя не завершується, відчувати себе творцями, майстрами і займатися різними практиками. Співати, танцювати, ліпити. Бо дійсно це дозволяє зробити життя наповненим, гармонійним. Так само важливими є різні емоції, ми пропонуємо різні історії, ми пропонуємо різні проекти, да, для того, щоб дитина змогла переключитися, для того, щоб відбувалося покращення самопочуттів. І, знову ж таки, була взаємодія, да, було взаємопорозуміння. На сьогодні актуальними є ідеї сміхотерапії, діалектології, бо сміх, він також впливає на організм дитини і людини, як вважають науковці, да, дозволяє знімати напруження, ми часто напружені або тривожні, і позбавляємось стресових гормонів, а в нас виникають гормони щастя. Так само цікаві дослідження науковців, да, які наголошують, що сміх пов'язаний з глибоким диханням, і це дуже корисно, це так само активізує і наш мозок, і наші позитивні емоції. Ще одна практика mindfulness, знову ж таки, це усвідомлювання думок, емоцій, актуальні у зв'язку з сучасними арт-практиками, да, і, наприклад, знову ж таки, театральне мистецтво дозволяє теж регулювати поведінку, дозволяє проживати історії, дозволяє теж відчувати емоції. Або на сьогодні теж, як в інших країнах, актуальні ідеї медитації. І вітчизняні вчителі так само вже використовують ці практики на своїх уроках. Коли ми говоримо про сьогодення, то ми пропонуємо різні твори, малюнки, медіатворчість. Наприклад, багато вчителів мають YouTube-канали, багато вчителів мають блоги, різні сайти. І це дійсно дозволяє комунікувати і робити учнів щасливими, робити таку творчу взаємодію. Ми віримо, що все буде Україна, що Україна була, є і буде. А я вам бажаю натхнення, успіхів і до нових зустрічей. Дякую за увагу.